Я чула, але я не розумію, не знаю, як воно буде. Розберусь, не розберусь. Ну, я думаю, розберуся. Місцеві вибори проходитимуть за новою системою, пропорційною і з відкритими списками. Передбачені й бюлетені нової форми. Їх буде 4. Перший – для голосування за міського, селищного чи сільського голову. Другий – за депутатів відповідної ради. Третій – за депутатів районної ради. Четвертий – за депутатів облради. Я чула, що, можливо, будуть онлайн-вибори. Раніше шкіли закривати планують, а що нові будуть нові бюлетені, да? Я думаю, що розберемося. Тобто ви ще не знаєте, як їх заповнювати, за якими правилами? Ні. Бюлетені, які виборці побачать 25 жовтня, використовуватимуть в Україні вперше. Голосуватимуть не тільки за партію, а й за кандидатів від обраної політсили. Виглядати новий бюлетень буде так. Ліворуч – перелік партій, посередині – два квадрати для позначок, а праворуч – пронумерований перелік кандидатів від цієї політсили. По-перше, потрібно поставити галочку у відповідному квадратику за певну партію, а потім обрати з цього списку, тут їх 8 кандидатів, номер відповідного кандидата. Візьмемо, наприклад, цифру 3. Ну, трошки кривенька, але саме за таким принципом має бути намальована цифра. Цифри необхідно вносити у другий квадрат для позначок, який розкреслений у вигляді трафарету. Раніше так писали індекси на листівках та поштових конвертах. Якщо цифра буде написана неправильно, бюлетень вважатиметься зіпсованим. Про те, як заповнити бюлетень, по суті, не бажано. Наприклад, поставимо галочку за одну партію, а порядковий номер поставимо, наприклад, за кандидата від іншої партії. Хай це буде так, за трафаретом один. Такий бюлетень, скоріше за все, буде враховано голос лише за партію. В опорі додають, якщо виборець не проголосує за партію, а лише поставить цифру за кандидата, бюлетень вважатиметься зіпсованим. А ось якщо навпаки, то голос зарахують. Адже голосувати за депутата можна за бажанням. Політологи припускають, якщо люди не встигнуть розібратися з новою системою, можна очікувати на велику кількість зіпсованих бюлетенів. Багато може бути саме тих бюлетенів, що будуть визнані недійсними, тому що люди будуть помилятися при вписуванні. І також я боюсь, що самі комісії будуть стикатися з великими складностями в своїй роботі, тому що нове законодавство передбачає багато математичних дій при підрахунках. Водночас депутат міськради Олександр Давтян у програмі «Насправді, що» на телеканалі «Сімон» порадив виборцям не вестися на обіцянки кандидатів. Кандидати в мэры или в депутаты очень много будут обещать того, чего выполнить априори невозможно. Они не могут это сделать, но говорят такие вещи. И вот люди ждут, что ты им пообещаешь, и тогда они в тебя поверят. Ну это же глупость. Для голосування за міського, селищного чи сільського голову бюлетень буде тільки з переліком кандидатів. Тож там труднощів виникнути немає, кажуть в опорі. Вікторія Яковенко, Євген Шинкаренко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».